Напередодні Дня довкілля, яке щорічно відзначають у третю суботу квітня, ми поспілкувалися із працівниками Служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС. Природоохоронна діяльність РАЕС – один із пріоритетних напрямів роботи атомної станції. За підсумками багаторічного систематичного радіаційного та хімічного моніторингу, підприємство не завдає шкоди довкіллю та здоров'ю населення. Рівненська атомна електростанція не вносить шкоди в довкілля, дотримується всіх вимог природоохоронного законодавства, тих всіх вимог, встановлених в наших дозвільних нормативних документах. Це все підтверджується в наших річних квартальних звітах, звітах з інтегрованої системи управління. Як самостійна структурна одиниця РАЕС, служба навколишнього середовища функціонує з 2012 року. Сьогодні у колективі працює 18 кваліфікованих спеціалістів, які розподілені за напрямами виробничих завдань. Зокрема, діють еколого-хімічна лабораторія і відділ нагляду та інженірингу. В складі відділу нагляду та інженірингу є безпосередньо інженери і інспектори. Здійснюють безпосередньо контроль у виробничих підрозділах стосовно дотримання всіма нормативними документами щодо діяльності наших структурних підрозділів, їхня діяльність, щоб відповідала вимогам природоохоронного законодавства. Стан довкілля навколо РАЕС перебуває під пильним контролем спеціалістів еколого-хімічної лабораторії. Дослідження об'єктів навколишнього середовища вони здійснюють за більш як 50 хімічними та фізико-хімічними показниками. Лабораторія оснащена новітнім обладнанням, яке дозволяє максимально точно проводити необхідні дослідження. У службі також зазначили, що на РАЕС впроваджують різні заходи, які підтверджують відповідальне ставлення підприємства до проблем екології та збереження навколишнього природного середовища. Зокрема, проводять програму сортування побутових відходів. Близько 100 контейнерів загального користування встановлено на проммайданчику станції та за її межами. В цьому напрямку у нас проведено інвентаризацію наших відходів, розроблені паспорти наших відходів, прокласифіковані наші всі види відходів. І відповідності від того чи іншого відходу, ці види відходів передаємо через сільське господарство як вторинну сировину або на видалення, утилізацію, тобто вже діємо відповідно до тих вимог, які в нас діють в Україні. Атомники також є активними учасниками ТОЛОК та інших тематичних заходів, які пропагують дбайливе ставлення до нашої екосистеми, адже це нагадування про те, що День навколишнього середовища – не просто календарна дата. Кожен на своєму рівні має зробити так, щоб наше довкілля не виснажувалось, а було тільки поліпшувалось. Збереження наших чудових ландшафтів, наших чудового природного середовища на Наполісі – це, звичайно, досить необхідна справа. Неодноразово казав, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не сміють.